В Ізраїлі бойова тривога через погрози з боку Тегерана. Армія приведена в повну готовність. Ізраїльські військові вже попередили, будь-який напад матиме сумні наслідки насамперед для самого Ірану. Удар по американських базах в Іраку відразу відгукнувся в Ізраїлі. Тут очікували дії Ірану у відповідь. Поготів, що він погрожував обстріляти територію єврейської держави Єрусалим, відразу заявив, що не має відношення до ліквідації генерала Сулеймані, але будь-якій агресії дасть відсіч. Північний військовий округ, який межує з Ліваном, приведено у стан максимально бойової готовності. Також у стані високої готовності військово-повітряні сили та сили протиповітряної оборони. Військовики розгортають батареї, здатні перехопити балістичні ракети. Також триває засідання військово-політичного кабінету, який розглядає питання, як же Ізраїль буде відповідати на можливий удар Ірану. Тут все залежить від того, як саме напад відбудеться. Якщо з території Лівану, де діє підконтрольне Тегерану угруповування Хезбала, то відповідь буде катастрофічною для цієї країни. Один високопоставлений ізраїльський військовий сказав буквально наступне: ми відправимо Ліван у кам'яний вік. Якщо удар відбудеться з території самого Ірану, все складніше. Ізраїль може завдати удару по його території крилатими ракетами, наприклад, із підводних човнів. Атакувати авіацією буде важче. Це майже 2500 кілометрів. Питання, чи зважиться Тегеран на атаку. Армія вже в повній готовності, але немедленної атаки на Ізраїль не предвидиться. Тому що Іран, прежде всього, заінтересован в спектакулярній, страшній місті іменно Америки, як об этом заявило вже іранське руководство. Ізраїль здесь, як би сказати, ні при чому. Хоча всі чудово розуміють, наскільки Ізраїль привабливіша ціль для іранських ракет, ніж ті ж американські бази, частково вже залишені. Тому Єрусалим знову і знову заявляє: тільки спробуйте. Президент Трамп гідний похвали за те, що діяв рішуче, сильно і швидко. І хочу сказати ще раз чітко і ясно: Ізраїль абсолютно на стороні США в його боротьбі з терором і готовий все зробити для самооборони. Експерти запевняють, великої війни не повинно бути. Військово-технічний потенціал США і Ірану не можна навіть порівнювати. Зараз Тегеран опинився перед страшним вибором: або втратити голову, або честь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».